Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Палаючий калуш, що спричинило загоряння на одному із самих потужних хімічних виробництв в Україні. Вибух у паризькій пекарні, що стало причиною цієї трагедії у центрі міста. Хроніки Донбасу, який фільм про Україну претендує на Оскар в цьому році. 10 разів від початку доби бойовики відкривали вогонь. Один український військовий отримав поранення. Здебільшого противники вели вогонь із піхотного озброєння на ділянці поблизу Донецька. Загострення і на лінії зіткнення в районі Бахмутської траси. Там побував наш воєнкор Геннадій Вівденко. На лінії оборони біля річки Сіверський Донець тривають бої. Бойовики посилилися батальйоном «Призрак». Відтоді почали постійно провокувати бійців. Ми знаходимося в гарячому цехі. Это непосредственно Крымская, Луганская область. Весело каждый день. У них постоянные ротации происходят. Каждые 10-15 дней они меняются. Днями цю позицію намагалися атакувати група снайперів. За даними розвідки, це кадрові російські фахівці. Нашим піхотинцям вдалося їх вгомонити. Ми лише відповідаємо тоді, коли вони нас починають обстрілювати. Так ми себе ведемо спокійно, дотримуємося мирних угод. Так вони підходять, починають нас обстрілювати. Так, все нормально. Тримати оборону доводиться в складних погодних умовах і щодня відкопувати траншеї від снігу. Погодні умови дуже допомагають, тому що видно противника, це саме слышно противника, коли переміщення йде вночі. Ну, коли мороз, так, да, слышно, звісно. По сусідах цієї доби бойовики стріляли із БМП. Саме на цій ділянці наша розвідка зафіксувала активність ворога. До лінії зіткнення противник підтягнув 3 танки. Бійці додатково укріпилися мішками на випадок нападу противника. Повністю обладнали фортифікаційні споруди. І ще до того можна додати, що це танконебезпечний напрямок в цій частині ділянці Луганської області. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Як розпочати власний бізнес, навчитися новій професії та взагалі адаптуватися до мирного життя? Для колишніх бійців діє нова програма «Україна-Норвегія». Її запровадив уряд скандинавської держави. Чому саме ця країна вирішила допомогти, а також про успіхи та труднощі цього проєкту, розкажуть мої колеги. Авдіївка, Красногорівка, 25-та окрема повітряно-десантна бригада. Після служби на сході країни Олег Бабич повернувся до рідного Лиманського району на Одещині. Розповідає, після пережитого у фронтовій зоні багатьом військовим дуже складно адаптуватися у мирному житті. Як би вам сказати, людина, яка повернулася з війни, в неї другий світогляд. Може, погляд сумний, може, мовчазний. Людина замкнулася, її треба вирвати з її кола. Повертати в суспільство, хай собі живуть, приносять користь. Донька чоловіка, Любов, розказує, повернувшись додому, батько і сам кілька місяців був ніби у прострації. Але на допомогу прийшла програма, яку в Україні майже по всіх областях реалізує уряд Норвегії. Це проект соціальної адаптації військовослужбовців та членів їхніх сімей. Я почала їздити на ці курси, почала йому це все розказувати, він загорівся, він мені в усьому допомагав, він ночами зі мною сидів, писав, вичитував, він все це робив, все, ожив. Курси – це 3 місяці безкоштовного навчання. Іноземні та вітчизняні фахівці викладають, зокрема, правові дисципліни, економіку, менеджмент підприємницької діяльності. Роз'яснюють навіть елементарні речі. Все для того, щоб випускник аби знайшов доходну роботу або ж заснував власний бізнес. Він бажає почати свою справу. Він знає, який перелік документів у нього повинен бути, до кого він приходить і як розмовляє. Він все це піші польотному, як то кажуть, проходить весь алгоритм початку своєї справи. Водночас випускники проекту захищають власні бізнес-плани та, якщо пощастить, знаходять фінансування для старту. Любові Бабич, наприклад, допомогла місцева влада. Жінка мріє про ферму. Купила 10 овечок. 2 роки планує їх тільки розводити. Проте бринзу вже продає. Я хочу розширити своє стадо до 50 голов, щоб я мала змогу різати і продавати м'ясо. У мене буде особливість в тому, що корма у нас всі натуральні, ми ніякої хімії мені не дає. На 19-й рік у нас розширення, стройка, в общем, робота.
Єдине, скаржаться представники соціальної програми, місцеві органи влади не завжди готові фінансувати бізнес-починання учасників бойових дій. Тому просять чиновників звернути на це увагу, адже зазвичай йдеться про відносно невеликі гроші, які в подальшому можуть змінити людську долю. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Мрієш запускати дрони – отримуй права. Так вирішили в Ізраїлі, де безпілотники масово використовують для розваг. Для чого такі інновації і які іспити чекають на власників дронів, знає Антон Готліб. Енді – житель Тель-Авіва і фанат повітряної зйомки. Насолоджується польотом свого дрона. Це ніби як прогулянка з домашнім улюбленцем, лише в стилі хай-тек. Улюбленець вміє літати та ще й знімає те, що видно лише з висоти пташиного польоту. Іноді, правда, хижі птахи намагаються атакувати коптер, сприймають його за потенційну здобич. З точки зору застосування невеликих приватних безпілотників, Ізраїль майже повністю заборонена для польотів зона. Куди не подивись – військова база, закрита територія, аеропорт або приватна власність. Загалом, повсякденне використання дронів в Ізраїлі – справа не з простих. Втім, скоро ось такі польоти за усіма обмеженнями стануть можливими тільки за наявності особливого дозволу, так званих прав на керування безпілотним апаратом. У Міністерстві транспорту вирішили, що дронів у приватному володінні забагато, і вони несуть певну загрозу навіть за наявності безлічі закритих зон. Основне обмеження, яке існує в усьому світі, це аеропорти і трьохкілометрова зона вокруг них. Звісно, це очевидно, зрозуміло, що не можна там літати. Плюс к этому нельзя летать в местах большого скопления людей, на площадях, на улицах города, там, где он может упасть и этим поранить кого-то. Спецслужби вже давно задіяли спеціальні глушники радіосигналів для протидії дронам, аби не літали поблизу їхніх баз і будинків. Втім, спосіб роботи у них цілком гуманний. Вони не дають апарату злетіти, перериваючи зв'язок між ним та оператором. Також ізраїльські правила обмежують висоту використання коптерів до 50 метрів над поверхнею землі. Зону навколо аеропорту розширено до 4 кілометрів після кількох випадків небезпечного зближення дронів з літаками. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Кількість загиблих унаслідок вибуху пекарні у Парижі збільшилася до 4. Сьогодні під завалами знайшли ще одне тіло – жінки. На місці працювали 30 рятувальників. Напередодні у самому центрі міста, я нагадаю, потужний вибух знищив пекарню. За попередньою версією, його причина – витік газу. Унаслідок пожежі загинула іспанська туристка та двоє пожежників. Значної шкоди зазнали сусідні будівлі. З 25 евакуйованих будівель 12 мають структурні пошкодження. Архітектурна служба та поліція продовжують обстеження цих споруд. Тому тамтешні мешканці потребуватимуть підтримки впродовж довгого часу. Масштабна пожежа на Прикарпатті. Горів найбільший в Україні завод із виробництва хімічної продукції – «Карпатнафтохім» у місті Калуш. Чому зайнялося і чи є постраждалі, з'ясовували мої колеги. Учора близько 9-ї вечора на хімзаводі загорілася система трубопроводу в одному з корпусів, де виробляють етилен та поліетилен. Стовп полум'я сягав 15 метрів, його видно було далеко за межами Калуша. І зазначений об'єкт у нас йде по підвищеному номеру виклику. Тому були залучені підрозділи повністю Калужського гарнізону, Івано-Франківськ, Долина, Рожнятів, Галич, Бурштин, Войнилів і так далі. Одразу на місці пожежники створили штаб із пожежогасіння. Збивати полум'я водою не стали, оскільки в системі накопичувався пірогаз – небезпечна газова суміш. При певній концентрації вона може спровокувати вибух. Тому в першу чергу, що було зроблено, перекриття доступу піролізних газів і сумішей на ті ямкостяті системи, які були пошкоджені. Понад 12 годин вогнеборці охолоджували навколишні приміщення заводу, аби вогонь не поширився на інші корпуси. І тільки сьогодні зранку пожежу ліквідували. На щастя, ніхто не постраждав. Тим часом правоохоронці за даним фактом уже розпочали кримінальне провадження. За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 272, це частиною першою порушення робіт з підвищеною небезпекою.
Причини пожежі наразі встановлюють, але фахівці припускають, сталося це через розгерметизацію трубопроводу. Підприємство більше 5 років не експлуатувалося і відновило роботу тільки у 2017-му. Ймовірно, що за цей період часу прийшла корозія і деформація металевих конструкцій. Джерелом запалювання могла послужити іскра, яка сталася внаслідок деформації металевих конструкцій. «Карпатнафтохім» спеціалізується на виробництві етилену, поліетилену, вінілхлориду, каустичної соди та хлору. Утім, працівники лабораторного центру МОЗ кажуть, що підстав для паніки немає. Там були проведені лабораторні дослідження атмосферного повітря на вміст забруднюючих речовин. І на 9-ту годину, я можу сказати, перевищення гранично допустимих концентрацій не виявлено в атмосферному повітрі в межах на кордоні села Мостище. У тому, що немає жодної небезпеки, переконує керівництво заводу. На цьому об'єкті немає ні хлору, ні аміаку, ні іншого отруйної якоїсь речовини. Тут все, що є, тут є продукти переробки бензину. Вони все, що було, все згоріло. Щоправда, люди, які живуть неподалік від підприємства, не на жарт стурбовані. Тим часом на підприємстві продовжує працювати слідчо-оперативна група. Результати розслідування обіцяють оприлюднити за кілька днів. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківська область. А в Харкові в одній з квартир багатоповерхівки у пожежі загинув 60-річний господар. Близько 6-ї ранку мешканці повідомили про загоряння у квартирі на 11-му поверсі. Пожежу оперативно ліквідували, однак врятувати чоловіка не вдалося. Зайнялося у кімнаті на площі 4 квадратні метри. Горіли речі домашнього вжитку та непотріби, що власник квартири зносив додому звідусіль. За попередніми даними, причиною цієї пожежі стало необережне поводження з вогнем. Невдале пограбування. У Черкасах крадію металу знадобилась допомога рятувальників. Зранку чоловік нишпорив технічним поверхом у пошуках металу і провалився у вентиляційну шахту. На рівні 9-го поверху крадійник даха застряг і вибратись самостійно не зміг. Дивний шурхіт насторожив мешканців, і вони викликали поліцію. Однак дістати чоловіка з шахти не змогли і правоохоронці. Аби його витягти, рятувальникам знадобилося більше 2 годин та безліч спеціального обладнання. Довелося пробити діру до вентиляції через стіну однієї з квартир, і власники на це погодились. Як тільки чоловіка врятували з пастки, його одразу передали медикам, а вже після одужання ним займатиметься поліція. За допомогою перфоратора, бензоріза, гідравлічних ножниць потихеньку просторилися отвори, вибивалися молотком дірки, підтримувалася розмова з ним, щоб він не тірявся. І так з допомогою години за дві, мабуть, було його витягнуто. Тарифи на отримання будинків та прибудинкових територій у київських комунальних компаній не будуть підвищені. Про це повідомляють у міській держадміністрації. За словами заступника голови КМДА Петра Пантелеєва, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала постанову про підвищення ціни на електроенергію, яка визначає вартість цієї послуги. Прихильники Православної церкви України перешкодили недільному богослужінню на Волині. Про це повідомили на сайті Волинської єпархії Української Православної церкви. Інцидент відбувся у селі Красноволя у Свято-Михайлівському храмі. Зі слів настоятеля, агресивно налаштовані люди завадили священнику потрапити у церкву і відібрали у нього ключі. Віряни були вимушені їхати на службу до сусіднього села. На місце події прибула поліція, правоохоронці зафіксували правопорушення та прийняли заяву від настоятеля храму. Усе більше людей гинуть у Європі унаслідок снігової стихії. Хуртовини в Австрії та Німеччині вже назвали найсильнішими за останні 20 років. Та від негоди страждають не лише європейці. Більше деталей у наступному сюжеті. 3 німецьких лижників знайшли сьогодні вночі у австрійських Альпах. Їх накрило лавиною. Одного чоловіка оголосили зниклим безвісти. І пошуки припинили щонайменше до середини наступного тижня через складні погодні умови.
Рятувальники піддаються занадто великому ризику. Вчора ввечері ми вирішили скасувати пошуки, адже це стало занадто небезпечно. Чоловіки відпочивали на лижному курорті у австрійському місті Лех ам Альберг. Напередодні зранку вони вийшли покататися на лижах і, за інформацією спецслужб, потрапили на заблоковану трасу. Ми отримали дзвінок щодо лижників, які зникли близько 9-ї вечора. Завдяки додаткам на телефоні їхніх родичів ми майже точно визначили місце їхнього перебування. Отож, через деякий час ми пішли туди, знайшли шлях лавин і почали наші пошуки. Сильні вітри активізували сходження лавин у Альпах. У гірських районах Австрії та Німеччини туристів знову попереджають про ясні снігопади. Австрійські метеорологи кажуть, на такій висоті вони трапляються лише раз у кілька десятків років. Рівень небезпеки сходження лавин уже на 3-й-4-й познаці. Під час сходження лавин рівень небезпеки був дуже високий. Ми постійно рекомендуємо не покидати визначених трас. У французьких Альпах загинули двоє працівників лижного курорту Моріон. Після рясного снігопаду вони розчищали лижну базу і штучно викликали лавину за допомогою спеціального вибухового пристрою. Причини інциденту ще встановлюють. Шторм приніс хуртовину і до теплої Греції. Снігова буря лютує не лише у Європі, а й у США. На середньому заході країни, зокрема у штатах Міссурі та Канзас, негода забрала життя щонайменше 7 людей. Усі жертви загинули унаслідок ДТП. А у штаті Колумбія за один день випала рекордна кількість снігу за останні 100 років. Від синоптиків прогнози не дуже оптимістичні. Рясні снігопади найближчим часом не припиняться. І шторм наближається до Вашингтона. Віталія Кушмирук, подробиці, телеканал Інтер. Томос привезли на Вінниччину. Побачити документ можна у Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Сьогодні там відбувся подячний молебень за створення Української православної церкви. Службу відвідали президент України Петро Порошенко та голова уряду Володимир Гройсман. Вони привітали віруючих із різдвяними та новорічними святами та ще раз подякували за молитви про надання Томосу Українській православній церкві. Зокрема, Порошенко наголосив, що двері усіх храмів мають бути відкриті для українців, а усі церкви мають єднатися. Президент також нагадав про важливість створення помісної церкви. Ще раз хочу подякувати його всесвятості, Вселенському патріарху Варфоломію, за віру Божу, за мудрість, за сміливість і рішучість. А подивіться, як він продемонстрував свою любов до нас, до українців, до нашої української церкви і до нашої держави. Бо ніхто не вправе перед українцями закривати двері храма Божого, визначати, хто канонічний, а хто не канонічний. І от зараз наша церква є канонічна. А нехай вони зараз самі розберуться. Наша основа може бути у сильній духовності і українській культурі. Це той фундамент, на якому ми можемо побудувати сильну економіку, сильну освіту, сильні всі сфери життя нашої держави, тому що ми просто маємо право. Україна здобула право на створення єдиної, помісної, автокефальної православної церкви. Це ще один найважливіший історичний крок ствердження нашої незалежності. Претендент на Оскар у Нью-Йорку – показ фільму про події на українському Донбасі. Цю стрічку кіноакадеміки відібрали у шортліст на отримання премії цього року. Він не про політику, а про людей, долі яких переплелася із долею наших кореспондентів. Дмитро Анопченко про все докладніше. Вони із першого погляду закохалися в це місто. І кожного разу, виходячи на вулицю, здивовано розглядають хмарочоси. Башня, яка 102 етажа в ній. То мені більше всього запам'яталося, та так красиво, класний вид оттуда. Побувати у Нью-Йорку. Про це бабуся з онуком із села на сімій лінії фронту ніколи і не мріяли, куди вже. Олександру Миколаївну та Олега інше турбувало. Просто вижити. Адже вони з Гнутове, села на Донбасі, де через обстріли жоден будинок практично не вцілів. І де відразу за полем захоплені території. Коли солдати прийшли, люди ушли. Їхнє життя тиждень за тижнем. Постійно повертаючись на Донбас, впродовж півтора років знімав бельгійський документаліст Сімон Вілмонт. І це фільм не про війну і смерть, а про те, як всупереч ним виживають. Десятирічний хлопчик, єдина опора і захист якого – бабуся із хворим серцем, яка пообіцяла собі бути сильною і не показувати страху, коли над твоєю головою рвуться снаряди. Де немає жодного слова дикторського тексту, тільки пряма мова.
Неспішна розповідь про життя, до якого люди у самій лінії фронту начебто і пристосувалися. От тільки життям назвати це складно. Це урок для усіх нас, як виживати всупереч усьому і як в найстрашніших ситуаціях залишатися людьми. І усе це є в стосунках Олега і його бабусі. Вони дають один одному сили. Один без іншого просто не вижив би. Із 90 годин, знятих на Донбасі, вийшло 90 хвилин зворушливого оповідання. Декілька призів на престижних кінофестивалях, а зараз фільм відібраний в шорт-лист претендентів на Оскар. За ініціативою Американської кіноакадемії, до 21 січня, дня, коли офіційно оголосять список номінантів, фільми-претенденти, в тому числі і цей, показують по всіх Сполучених Штатах. А режисер вирішив зробити те, що ніхто не чекав – запросити своїх героїв на показ в Нью-Йорк, подарувавши їм подорож мрії. Серед питань, які після сеансу частіше за все ставили приголомшені американські глядачі, невже ви знову туди повернетеся? Але Олександра Миколаївна сказала нам, навіть в Нью-Йорку дуже скучає за домом. Хоча розумію, дома там зовсім друга життя, там страшно, там опасно, там не так красиво, але все одно це наш дом, і туди тягне, і... Уже буквально вчора вечером я так заскучала, я так домой захотіла. І якщо б було це рядом, я б пішла домой. Дім для них – це ще й підвал, де доводиться ховатися велику частину часу. В нього у лютому 2015-го бабуся з хлопчиком затягнули знімальну групу «Подробиць» Вадима Ревуна і Ельвіну Сейбулаєву, коли у Гнутовому несподівано почався страшний обстріл і, по суті, врятували від вірної смерті. Як свого онука, як свою дитину, так? І так вона сховала і нас. Тобто до нас ставлення було не як до журналістів, так? Які прийшли у світ тут війну, а як до рідної дитини, яка, яку потрібно сховати, тому що ну, ми можемо, могли на той час загинути. Конкуренція зараз надзвичайно жорстка. Практично в кожній оскарівській номінації саме цього року серйозні фільми та режисери з гучними прізвищами. Тому знімальна група вважає за краще не обговорювати заздалегідь шанси на перемогу. Хоче її, звичайно ж, але вважає не менш важливим досягненням, що правду про Донбас. Вустами тих, хто там живе, на кіносеансах по всьому світу дізнаються так багато людей. З Нью-Йорка Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер». Стрічка про Голодомор побореться за головну нагороду Берлінале. До основної конкурсної програми престижного міжнародного кінофестивалю увійшов історичний трилер «Гарет Джонс» режисера Агнешки Голланд. Він розповідає історію англійського журналіста, який першим відкрив світу правду про геноцид в Україні. Фільм спільного виробництва Польщі, України та Великобританії створено за підтримки Держкіно. Світова прем'єра відбудеться саме на 69-му кінофорумі у Берліні, а восени стрічку покажуть в Україні. Для чого японці масово пірнули у крижану воду, хто представлятиме Ватикан на Олімпійських іграх та які змагання проводять на арені за броньованим склом? Про це у нашому огляді. Ритуальне омовіння у священній річці Йордан. Традиційною церемонією палестинські християни з західного берегу відзначили хрещення Ісуса Христа. Вважають, воно відбулося саме тут, неподалік міста Каср-аль-Яхуд. Дійство зібрало прочан усіх конфесій з цілого світу. А в Токіо зануренням у крижану купіль відзначили початок нового року. Пірнути у річку за температури плюс 5 градусів зважилося щонайменше 100 людей. За повір'ям, це допомагає збадьорити тіло, очистити душу та ще й заручитися підтримкою вищих сил у прийдешньому році. Ватикан створив власну збірну з легкої атлетики для участі у міжнародних змаганнях. До її складу увійшло близько 60 людей – представники швейцарської гвардії, священники, ченці. Учасником збірної став і 62-річний професор, який працює в апостольській бібліотеці Ватикану. В офіційному повідомленні зазначено, що метою участі в команди в змаганнях будуть не спортивні досягнення, а просування спорту як способу досягнення миру і солідарності між людьми. У Ріо-де-Жанейро справжнє свято для поціновувачів тату. Його учасники запевняють, татуювання не просто прикрашають тіло, а допомагають їхнім володарям подивитися на себе з іншого боку. Особливість цьогорічного заходу – доброчинність. Майстри безкоштовно набивають малюнки з закликом до здорового способу життя. У Шанхаї стартували національні змагання бойових роботів. Їхню якість перевіряють на закритій арені, що захищена коленепробивним склом. Суворі судді оцінюють вміння атакувати і здатність тримати удар. Такі змагання у Піднебесній провели вперше 2 роки тому. Цьогоріч захід відбудеться у 20 китайських містах.
На Закарпатті туристів приваблює незвична ферма чистокровних карпатських буйволів. Уже 11 років вона працює у селі Олешник. Велетнів бачили мої колеги. Масивні, чорні та рогаті. Карпатські буйволи прямують пасовиськом. Усимку їм тут сумно. Адже болото, де залюбки вовтузяться влітку, під шаром снігу. Та буйволиці мають забавку. Зокрема, радо знайомляться з туристами. У стаді планує матріархат. Усе вирішує буйволиця Жуля. Відповідальність на ній неабияка. На фермі майже 60 голів дорослих та ще 16 буйволят. Допомагає Жулі доглядач Павло. Усіх своїх підопічних він знає поіменно. Моніка, Чічка, Маня, Хан, Христина, Юля. Всіх, усіх 50-х знає всіх поіменно. До чоловіка я додаю повне привиклий, а до чужого чоловіка вже не мали агресувати. Основні правила догляду за рогатими – влітку болото, взимку тепло і суто органічна їжа. А відвідувачам в жодному разі не можна називати буйволів коровами. Всього в Україні близько 200 карпатських буйволів, більше чверті на фермі у селі Олешник. Хазяїн мріє відновити популяцію тварин. Довгий час господарство працювало на розпліт. І віднедавна з багатого білками та кальцієм молока виготовляють сир. Молоко нагріваємо до 90 градусів і заливаємо свіжо вичавлений лимонний сік. Молоко швиденько згортається, ми оформлюємо під невеликий, пересимаємо наш адигейський сир. Правда, ніжне таке відчувається, що плюс прямо як вершки ніби. Сир, моцарела, рікота, а це гордість ферми. Твердий сир, своєрідний закарпатський пармезан. Кожен такий сир в руках за місяць, ну, дуже багато разів. Кожен має мати догляд, увагу, помити, обтирати. Оце в нас самий молодий сир. От з такого будемо мати отакий. Нині на фермі 22 буйволиці дійні. За добу вони дають 80 літрів молока. Цього вистачає, аби частувати туристів. А щоб налагодити молочне виробництво, потрібно іще щонайменше 10 років. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Це всі новини на сьогодні. Теплого вам вечора. Побачимось завтра.